Хлопці і дівчата, леді й джентльмени, всім привіт! Близько 6 ранку, Львів сніжить, і за кілька хвилин звідси юніори Карпат вирушать на збори в Нідерланди. А ми з цією камеркою спробуємо вам все детально показати. Поїхали! Обичі тренування це виявляється, що баскетболи, футболісти грають баскетбол. Сьогодні ми побачимо, хто найкращий з юніорів вправляється з сіткою. Що юніори бігають, у них пробіжка зараз, то вправляється з баскетболі саме тренери. Андрій Богданович, 32 години дороги. Як ви справились, як думаєте, як подолали футболісти? Футболісти подолали дуже добре, то я з ними розмовляв вже сьогодні. Вони дуже раді, дуже задоволені тим, що все-таки ми поїхали сюди завдяки нашому керівництву клубу, що ми тут можемо провести хороші збори і саме основне, що хороші спаринги. Сорі. Як мені тільки туди говорити? Дивитись, чи на тебе так? Ну можна, мене можеш туди. Ну кажеш туди. Друзі, ми провели перше тренування, наш перший день в Голландії. Закінчився, всі виснажливі, всі будемо відпочивати, бігаємо спадки. І завтра нас чекає 2 тренування, детальний звіт, фото звіт з кожного і відео чекайте наприкінці дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і обов'язково будьте з нами протягом всіх 110 днів, адже ми покажемо всі деталі юніорського життя в Голландії. Побачимось!